Христос рождається! Щиросердечно вітаю вас, мої дорогі парафіяни, як духовний отець парафії. Вітаю ваші всі родини, ваших внуків, дітей. Вітаю нашу владу, вітаю інтелігенцію, вітаю молодь, вітаю всіх благодійників нашого храму. Нехай Господь Бог благословить вас. Нехай цей народжений Ісусик загляне в кожну домівку, до кожного з вас, до тих немічних, хворих. Нехай витре вашу сльозу з ваших очей, скріпить вас, дасть вам радості, успіху в роботі, в духовному житті і всіх благ вам, веселих вам, щасливих різдвяних свят і Нового року. Христос рождається! Христос рождається! Любі українці, дорогі бучачани, прийміть найщиріші вітання з нагоди Різдва Христового та Нового року. Нехай новонароджений Христос, дитя в яслах, яке народжується, подарує нам, усім українцям і всім християнам мир, радість, любов. Нехай це дитя, яке приходить до нас, поблагословить нас і буде для нас, для кожної родини, щастям, любов'ю і миром, якого миру і любові чекає кожна християнська родина. Нехай Господь скріплює своєю любов'ю і всіх вас благословить. Зі святом вас, з Різдвом Христовим! Христос рождається! Улюблені у Христі брати і сестри, в ці, направду, святочні благословенні Господом дні, прийміть найщиріші вітання з нагоди великих різдвяних свят. Нехай вселаскавий Господь, який сходить до нас у вигляді маленького немовлятка Ісусика, подарує кожній родині тепло, кожній душі спокій, кожному серці достаток. Нехай Вифлеємська зірка, яка в свій час привела трьох царів до Вифлеєму, дарує нашим серцям, нашим душам надію на краще, звеселить наші родини, зміцнить наші сім'ї. Нехай благословенною буде та ніч, коли Господь зійшов до нас. Христос рождається! Христос рождається, дорогі бучачани, жителі нашого краю, дорогі українці, радий вітати з благословенними святами Різдва Христового і Нового року. Хай новонароджений Ісус прийде в кожне серце і загляне до найвіддаленішого куточка темряви і дарує нам любов і віру і надію на благословенне, гарне життя. Будьмо Божою любов'ю одні для одних, багато світла і радості в ваші серця. Хай Різдво прийде у кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дужі, щедрі і багаті. Щедрих вам і многих літ. Смачної куті, благословенного Різдва і Нового року. Христос рождається! Щиросердечно вітаю усіх жителів міста Бучача з нагоди свята Різдва Христового та Нового року. Так Господь Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Тому із вище сказаного бачимо, що все в нашому житті побудоване на любові. Тому бажаю, щоб в цьому новому році кожен із нас плекав любов у своєму серці до наших близніх, до наших рідних, до наших оточуючих. І коли ми будемо так робити, коли Господь Бог побачить наші добрі справи, то неодмінно подасть нашій державі мир і злагоду, чого ми так всі бажаємо і хочемо. Тож, так само бажаю, щоб ця куття, яка є присутня на столі у наших домівках, і коляда, яку ми чуємо, яка лунає у наших храмах Божих, на наших вулицях, подає нам справжнього різдвяного настрою. Христос рождається! Бог релічний народився, прийшов десь із небес, щоб спасти людські весні, утішився.
Yeah.